Стільки сотень операцій і стільки ж врятованих маленьких життів. У міській дитячій клінічній лікарні влітку запрацювала нова операційна. Це лікарня, в якій оперуються найменші пацієнти, тобто дітки з вагою навіть кілограм. Це і найскладніші операції планові. Тут проводяться операції з корекції вроджених вад жовчевидних шляхів, це з цілої України. 3 мільйони з бюджету міста і ще 1,5 від благодійників та самої лікарні. Така вартість обладнання і ремонту – операційний результат минулорічної перемоги проекту у конкурсі на громадський бюджет Львова. Цього разу лікарня знов подалась на конкурс з проектом сучасної лабораторії. Ну, проект номер 137, він є дуже необхідний для дітей міста, оскільки без скерування лікарів, у нас в рік звертається до 30 тисяч пацієнтів. І, власне, якісна лабораторія – це якість діагнозу і швидкість діагнозу. Цьогоріч серед 137 проєктів найбільша частка освітніх – утеплення шкіл та садочків, ремонт та встановлення відеоспостереження. Щоправда, є й оригінальніші. До прикладу, дитячо-юнацький простір, смачного та корисного дозвілля «Хобітс Хол» та навіть міжшкільна міська обсерваторія «Астро Львів». Ми розуміємо, що саме от такі проєкти, як наші, так, такі цікаві проєкти, вони відкривають дорогу іншим в цьому році, в наступному. І люди не будуть подавати просто там, у нас чогось немає, тому треба грошей. Вони будуть робити речі, які потім згодом можна буде масштабувати. Поки лідирує проект створення палати інтенсивної терапії для новонароджених в пологовому відділенні 3-ї міської лікарні. Його вартість – майже 3 мільйони гривень. Співавторка каже, ідея виникла ще півроку тому, коли тут народились двійнята з вадами дихання, а життєво необхідний апарат для їхнього порятунку – лише один. Медичний персонал має відповідні навики для того, щоб надавати першу медичну допомогу, а не було в тому пологовому відповідного медичного обладнання. Одна дитина взагалі підтримувалася вручну, друга там був якийсь апарат дихальний, але він вже був застарілий, зношений. Кожна дитина потенційно може попасти в 1% дітей, які потребують повної реанімаційної допомоги. 50% з того 1% не мають жодних чинників, які би вказували на те, що діти будуть потребувати тієї допомоги. У Львові вже втретє проходить конкурс на громадський бюджет міста. Цьогоріч на нього виділили 35 мільйонів гривень. Управлінці ще не знають, скільки ідей зможуть втілити. Кажуть, все залежатиме від голосів містян. Орієнтуємося, що, напевно, близько 50. Так, на це, а вже побачимо з тих проєктів, які найбільше отримують голосів. Відповідно, за кожен проєкт має свій кошторис. Скільки вистачить в залишку коштів, стільки буде реалізовано проєкт. Віддати свій голос можна одразу на сайті проєкту, ввівши свої особисті дані або реквізити банківської картки. Проголосувати за улюблений проєкт можна в Центрі надання адміністративних послуг міста Львова. Для цього треба взяти з собою паспорт або довідку з місця роботи. У ЦНАПі отримаєте номер і через кілька хвилин очікування підходите до оператора. Той сканує документи та вводить ваш голос в систему. Проголосувати можете до 15 листопада. Оксана Ротко, Іван Мазуренко, Віктор Самбратович, Іван Барашевський. Правда наживо. Телеканал НТА.